Да він не може так орати при такому, дивіться. Орати він не буде. А він орає. Так що ставимо лайк. Кому відео не сподобалось, підписуємося. Всім приємного перегляду. А я поїхав далі. Всім привіт. Всім добрий день. Ой. Соплі ти чуть. Ну, все-таки я вирішив взяти дрельку. Зараз батько вийде, трошки поможе. І будемо ставити отвали. Що я можу сказати? Поки нічого не можу сказати. Так, пооткручував, зараз покажу. Будемо зараз намічати. І просверлами будемо ставити. Насчет пробувати не знаю. А може і попробуємо, поїдемо. Коротше, стоїть вони якби нормально, мені подобається. А як там далі буде, не знаю поки. Як вони себе в роботі покажуть, теж не знаю. Ну, я все покажу, як є, і нічого скривати не буду. Легенькі, взагалі бомба. Оті куски пробував, так вони важкі, кілограм. Ну, я потім, якщо що, сважу і подивимося. Ну, а так він ось стає, дивіться. Стає якби нормально. Осталося зараз. Дві там, дві знизу і одна тут. 4-5 дирок. Не дирок, а отверстій. Ну так, навіть, я думаю, не треба буде оці підкладки пластмасові. Так як тут вже леміг стоїть пеленовський. Це з пелена, я вчора казав. Тут він підходить тільки на дві дирки. Ось раз, дві. Третя треба було сверлити. Ну, ми не сверлили. Ми попробували так. Батько сказав, що каже, він не видержить. Ну, вже ось. Це другий гуд ми вже пахаємо, як я вчора повторювався. По кріпленням. Якби тут видно. Я заказував в Ростислава без отворів. Він согласився. Вислав мені два їх. Ну, будемо пробувати, якщо що, закажемо і третій. Він сказав, можна і так, можна і так. Ну, я думаю, буде все добре. Зараз намітимо. Зараз батько підійде, щоб у двох всіда легше. Зараз отак. Отут дюрку, тут дюрку, там дві. І там одна. І все. Він підкладки теж пластикові прислав. Ось. Коти б'ються. Отакі ось. І болтики. На 17. Все пронумеровані. Так що будемо пробувати. Все покажу, як є, як він буде себе вести далі. Так що ставимо. Може сьогодні попробуємо, бо водичку залив. Ну, подивимося. Ну, совпадають, мені подобається покамість. А там як далі буде, воно покаже. Може треба було поїхати попробувати так. Поорати, може, подивитися. Так що, всім удачі, пока, будемо далі наблюдати, спостерігати, тобто, так що так от. Ну що, підійшов я вам пару кругів, отвалами, з пластикові, що я можу сказати, впечатлення. А так, я довольний. Зараз покажу, яка земля, і покажу, як він орає. Ну.
ну, грязюка, просто грязь, ну, я не знаю, він ще йде. Оказується, можна його грати, ну, звісно, з передком йде, МТЗ-82. Вот так. Так що, сьогодні тут дограю, тут цей огород, тільки проблема одна, забивається плуг на цьому. Де комбайн йшов в порядку, там дуже багато листя і забивається, і трохи якби, ну, ложе, ну, мені, якби для мене нормально буде. Буде все як положено. Тут осталося, тут клином воно трохи. Ну, ложе атака. Не знаю, як кому. І там же, опять же. Вон, бачите, де йшли сліди. Ну, де комбайн йшов. От там вон видно, що, ну, кучкою такі буває, забиває. Я ото став, приподняв, потрусив і струсив, і далі поїхав. Короче, ну, а що тут скажеш, дивіться. Тут коників можна ліпити, не то що. І ще й, ще й нагору. Нічого не поняв, хто-то ходив. Ще й нагору, отам взагалі важкувато. Ну, ложе мені добре, як би сказати. Мені подобається. Так що, не даром, що я заказав. Ростиславу великий привіт. Дякую за отвали. Мені сподобалися. Як ми їх ставили, я зараз покажу і розкажу. Коротше, ставили ми їх спочатку, намітили дірки, потім просверлили сверлом на 10, потім нагріли болт, і вставили. Ну, якраз под тай получився, бачите. Все чотенько. Камера? Не поняв. Чутенько все. Все добре. Короче, я далі печу, бо треба ще нам сьогодні цей три огорода, і там трошки ще соняшника осталось. Сидіння десь он жопою в ліс. Наверно, як крутили вдвох з батьком. Батько замерз, пішов. А я сьогодні все-таки допечу і зроблю його, щоб уже було добре. Ну, поїхали. Тут, короче, ходю на черепахі, тут повишена і шостою ходю.
Так що так от, як би сказати, по отвалах, мені подобається, по крайній мірі, те, що було і зараз, це і набагато легше трактору, мені так кажеться. Може я не знаю, може мені так хочеться сказати, ну не знаю. Ну, кажу як є, мені нема що скривати, мені немає, ну мені подобається, я скажу чесно. Тим більше тут ось низовина, отут взагалі мокро. Він шкребеться і добре, аж важкувато йому. Ну, з блокіровкою йде. Ну, я думаю, орати можна, якщо другого виходу немає, то я думаю, і так піде. Ну, той отвал, я думаю, не знаю, побалакаю з батьком. Не знаю, може закажемо, може ні. Той завжди нормально шпіле. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Ну, а кому ні, підпишіться. Кому не сподобалось відео, підпишіться на канал і поставте дізлайк. Все, всім удачі, пока.